Тихо, словно бы во сне, закружился в вышине первый снег и зашептал, как давно я не летал. Шановні панство, вітам всіх сердечні веколі на вовчинку читано в дому за школу X-Y. Зараз прочитаю вірш «Первый снег», поневаж зараз в Польщі спав снег і зробило ще направда пальці. Натомість дзішай хчалбим повідіть таке оголошення о тим, що зараз робимо. Робимо зараз спектаклі онлайн ораз в наступному тигодні від понеділку до piątku będziemy robić online spotkania z naukowcami z Wydziału Filologii, Wydziału Filozofii. Zapraszamy serdecznie. Link na ten klub, który stworzyliśmy z kolegami miłośników języka rosyjskiego, będzie w opisie do dzisiejszego nagrania. Na dziś to wszystko. Przepiękna teraz pogoda i do zobaczenia za dwa tygodnie. Dobranoc. Очень не зря.